Пасажирка автівки Volkswagen Golf знаходиться у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії із переломами відділів тазу та ребер. Жінку доставили до обласної лікарні вчора о 8 вечора каретою швидкої допомоги, розповідає завідуючий відділення Константин Карнаух. Було проведено обстеження даної пацієнтки, рентгенологічне, лабораторне. Було діагностовано перелом кісток тазу, перелом ребер і травматичний забій внутрішніх органів. Хворій була надана протибошокова терапія, була накладена зовнішня фіксація переломаних кісток тазу, хвора стабільна, виведена із травматичного шоку, в подальшому вона потребує динамічного спостереження і лікування. Травмований внаслідок ДТП водій цього ж авто перебуває у нейрохірургічному відділенні. У нього діагностували черепно-мозкову травму та забої м'яких тканин голови. У постраждалого стан середньої важкості, легка черепно-мозкова травма, забій поперекового відділу хребта. Він отримає відповідне лікування. Прогноз в нього, в принципі, сприятливий, благоприємний. За словами лікарів Хмельницької обласної лікарні, травмовані перебуватимуть під наглядом медичних працівників до покращення стану здоров'я. Саме тут, по вулиці Львівське шосе, поблизу речового ринку, сталася аварія за участю трьох автівок. Водій рейндж-ровера, втікаючи від патрульної поліції, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим автомобілем. 40-річний водій джипу перевищив допустиму швидкість та не впорався з керуванням, розповідає старший інспектор відділу моніторингу Хмельницького відділку поліції Людмила Берестовська. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Водій, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, 1979 року народження, місцевий житель, керуючи автомобілем Range Rover Sport, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Golf, оскільки перевищив швидкість та не впорався з керуванням. Водій автомобіля Volkswagen Golf теж здійснив наїзд на автомобіль Audi A6. Працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості в ЄРДР за статтею 286 частина 1. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років і з позбавленням водійських прав. Водію після скоєння ДТП запобіжний захід не обрали. Його визначать після проведення експертиз, каже Людмила Берестовська. Та додає, зараз триває досудове розслідування подробиць ДТП. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини. Поділля. Центр.